Бадьорого ранку, нині четвер, 22 листопада. Новини на ЮА Чернігів ефірі. У студії працює Діна Вонг. Починаємо інформаційний день на нашому каналі. Так. На Чернігівському цвинтарі Яцево напередодні освятили каплицю на честь воїнів, полеглих за Україну. Заклали її з ініціативи батьків-бійців. Почали будівництво у травні 2016 року, а завершити мали у серпні 2017. Загалом над нею працювали три підрядники. Перший, як прокоментував у вересні нашим журналістам міський голова Владислав Атрошенко, втік. Другому не вистачило обігових коштів завершити проект. Добудовувала капличку компанія УТБ «Інженіринг». Загалом за 2,5 роки на ці роботи витратили 1 600 000 гривень з міського бюджету. Учора капличку відкрили та освятили. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Я вірю, що мій чоловік, який загинув, чує нас і мене, і всіх так само, як хлопці, які залишились. Добре життя податель. Ці хлопці віддали своє життя за те, щоб ми могли тут жити, спілкуватися, пам'ятати про них. Ми могли це свою вдячність висловити їм тим, що зробили на прохання батьків, рідних, загиблих хлопців, зробити проєктну документацію по цій каплиці. Сам процес будівництва виявився дуже довгий. Це було пов'язано з тим, що перший підрядник не виконав свої умови і на деякий час об'єкт був заморожений. 3 роки будували. Я би сказав, недобросовісні були будівельники. Пам'ятний знак урочисто відкрили матері загиблих, а державний прапор піднімали діти, які втратили на війні батьків разом з учасником бойових дій. Біля знаку встановили гільзи – землею з місць загибелі захисників. Це є дуже символічно, що не тільки сила зброї, але й сила духу. І найперша сила духу є залогом перемоги. Це пам'ять про військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу незалежну Україну, віддали своє життя за нашу землю, за своїх, за наших дітей і їх майбутнє. Сюди повинні ходити люди, молитися за загиблих. Громада Чернігівщини може пишатися, що в неї є можливість прийти сюди і шанувати пам'ять героїв і своїх близьких. Кілька ікон і підсвічник привезли у подарунок матері бійців з різних областей України. Це не можна назвати подарунок. Це шана для того, щоб люди могли прийти помолитися, поставити свічку, попросити їх за Царство Небесне. Тому що ми залишилися живі із-за того, що вони нас закрили своїми спинами. Тетяна Миргородська, Олександр Поліщук. Новини ЮА Чернігів. Сьогодні в обласному театрі «Ляльок» відбудеться прем'єра вистави «Лісове яблучко». Її поставили у рамках проєкту «Чарівне коло», який виграв конкурс Українського культурного фонду. Вистава інклюзивна, створена для дітей з інвалідністю. Глядачі напряму впливатимуть на розвиток сюжету. Актори даватимуть їм ляльки та спеціальні завдання. До реквізиту можна буде торкатися. Команда лялькового театру називає виставу театротерапією. Під час підготовки залучали представників реабілітаційних центрів, аби ті підказали, як краще взаємодіяти з дітьми. Головна репетиція відбулася 14 листопада. Надалі з грудня місяця ми будемо ставити в розклад, робити об'яву і приймати тут діток. Тобто ми за рахунок того, що вистава програма камерна, вона розрахована на 12-15 осіб максимум. І не можна зразу всіх залучити. Ну, тому що не буде вже тієї суті, до кожного не звернуться ж актори. І далі ми працюємо, не дивлячись на те, що проєкт закінчується, що ми здаємо там звітності, так ми далі працюємо з цим проєктом. На наступний рік ми будемо подавати далі, розширювати, робити ще додаткові програми. А цей осінній букет я хочу подарувати всім вам на згадку про золоту осінь і чарівне коло.
Сьогодні лісове яблучко зіграють двічі – об 11 для дітей із навчально-реабілітаційного центру номер 2, о 14 для вихованців центру медико-соціальної реабілітації «Відродження». Завтра виставу повезуть до селища Березне. Далі передаю слово Тетяні Крижовій та Артему Нежданчику. У студії говоритимуть про булінг разом із нашими гостями – Поліною Малаштан та її мамою Валентиною Малаштан. Якщо маєте що запитати, телефонуйте до ефіру за номером 67 87 33, код Чернігова 0462. Дякую, що починаєте цей день разом із командою UA Чернігів. Залишайтеся з нами.